Попередня версія – удар блискавки. Хронологія авіакатастрофи у Шереметьєво. Із гармат по мирних кварталах – черговий воєнний злочин окупантів на Донбасі. Тут гартують метал. Івано-Франківськ на кілька днів перетворився на справжню кузню. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На сході попередньої доби ворог 11 разів порушував режим тиші. Окупанти били з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під ворожими обстрілами опинилися позиції об'єднаних сил біля Талаківки, Павлополя та Лебединського. З БМП і протитанкових гранатометів атакували поблизу Новоолександрівки і Кримського. В українському війську без втрат. За даними розвідки, одного бойовика знищено, п'ятьох поранено. Репортаж з передової Ігоря Левенка. Прифронтова Мар'їнка. Ворог вдарив по цьому населеному пункту з артилерії. Загалом бойовики випустили близько 20 снарядів. Постраждало зо півдесятка осель мирних мешканців. Бачите, люди фактично залишилися без даху над головою. Пенсіонерка Людмила зі сльозами на очах розповідає, у цій хаті мешкає її дочка з двома онуками. Коли земля почала здригатися від вибухів, діти спали в кімнаті. Якби снаряд поцілив на метр ближче, сталося б непоправно. Да, были здесь, их завалило, они даже не могли выйти. Я живу не здесь, я живу ниже на улицу, туда чуть-чуть дальше. Она звонит 5 часов, криком кричит, я поняла, что-то случилось, потому что я уже не спала, слышно было выстрелы, стреляли громко. Дві дівчинки віком 9 та 11 років разом із матір'ю дивом вбереглися. Пан Володимир мешкає по сусідству. Каже, такого потужного обстрілу тут давно не було. Снаряд вибухнув біля сараю, повибивало шибки. Дивом ніхто з людей не постраждав. Чоловік каже, саме тоді пішов з дому на роботу. Що іменно чітко по домам били? Ні, такого, допустимо, не було вже, ну, года 3. Це от найсвіже. Дружина Володимира, пані Наталя, з сином встигла забігти у підвал. Сиділи, ревіли, во всякому випадку я ревіла. Пересиділи, дуже було страшно. Після 2014 року, не знаю, 2014-2015 у нас було страшно. Армійці кажуть, цілковитої тиші у Мар'їнці жодного дня не було. Щойно темніє, немов за розкладом, бойовики починають поливати свинцем з кулеметів. А отак вдарити з гармат по мирним мешканцям – це військовий злочин. Це була зброя більше 100-го калібру. Тобто, можливо, це були артсистеми, а можливо, це був і танк. Єдине, в чому військові не сумніваються – обстріл був прицільний. Будь-яке перемир'я вони використовували для вигідних своїх цілей, для якогось переміщення, для модернізації своїх позицій, для відпочинку особового складу. А це перемир'я вони використали, на жаль, так. З Донецької області Ігор Левенок, Вадим Ревун, Віталій Юденко, телеканал «Інтер». На Донеччині через вибух загинув чоловік. Житель селища Велика Новосілка знайшов снаряд біля річки, приніс додому і вирішив розібрати. Саме тоді боєприпас і рвонув, повідомляють у поліції. Чоловік помер у лікарні від численних травм. Правоохоронці закликають жителів прифронтових територій не чіпати підозрілих предметів, а повідомляти про них до поліції або ДСНС. У місті Сарни, що на Рівненщині, місцеві жителі знайшли 250-кілограмову бомбу часів Другої світової. Небезпечну знахідку виявили за 70 метрів від залізниці. Там вона пролежала понад 75 років. На місце викликали надзвичайників. Ті з'ясували, що за цей час корпус авіабоєприпаса суттєво роз'їла іржа, тож здетонувати він міг будь-якої миті. А радіус ураження, за словами рятувальників, понад кілометр. Щоб дістати бомбу, сапери застосували спецпідіймач. Завантажили у ваговоз і доправили у кар'єр. Там і підірвали. Побиття черкаського журналіста Вадима Комарова розслідуватимуть як замах на вбивство. Про це повідомили у поліції. Нагадаю, невідомі напали на кореспондента у ніч проти 4 травня. У центрі Черкаського непритомного з травмою голови знайшли перехожі. Після операції Комаров упав у кому. Однією з версій нападу правоохоронці розглядають професійну діяльність потерпілого. І просять свідків допомогти у розслідуванні.
На Київщині застрелили заступника начальника відділу поліції майора Антона Павленка. Інцидент стався в Баришівці у місцевому кафе. Правоохоронець перебував у закладі поза службою, коли вийшов на терасу, у нього поцілив невідомий. У Києві та області поліція оголосила оперативний план «Сирена», розшукують причетних до злочину. Вбили працівника поліції, який не перебував на службі. Він відпочивав в колі друзів. Святкував свій день народження і день народження тільки що народившихся свого сина. Близько 3 години ночі він вийшов з приміщення закладу на терасу і там пролунав смертельний постріл. Куля потрапила йому в шию. Лікарі, на жаль, врятувати життя не змогли. Четверо людей загинули через ДТП на Вінниччині. Два легковики зіткнулися на трасі у селі Жежелів. Автомобіль, який рухався у бік Вінниці, виїхав на зустрічну смугу і влетів у іншу машину. Пасажири обох авто загинули на місці, водії у лікарні у тяжкому стані. Поліція відкрила кримінальне провадження. За результатами 4 пасажири. Відбулося зіткнення двох автомобілів. Це Mazda 929 і Fiat Doblo. За результатами зіткнення 4 пасажири загинули, 2 з одного автомобіля і 2 з іншого. Водії в важкому стані, госпіталізовані в медичний заклад. Український альпініст загинув у Росії під час сходження на Ельбрус. Як повідомили у тамтешньому МНС, на висоті 3500 метрів чоловік знепритомнів і згодом помер. Його тіло вже спустили до підніжжя. Міністерство закордонних справ України звернулося до російської сторони для підтвердження громадянства загиблого. 41 людина загинула внаслідок авіакатастрофи російського літака в московському Шереметьєво. За неофіційною інформацією, причиною трагедії стала блискавка, яка влучила у авіасудно. Слідчий комітет також не відкидає технічну несправність лайнера і недосконалість кваліфікацію пілотів. Подробиці з'ясовують експерти. На місці трагедії вони вже знайшли 2 з 4 бортових самописців. Хронологія подій. Далі в сюжеті. Через 25 хвилин після злету Суперджет 100 екстрено сів у Шереметьєво. З літною смугою він мчав уже охоплений полум'ям. Причину займання з'ясовують. За словами пасажирів, у лайнер влучила блискавка. Це підтвердив і командир авіасудна. Після цього відмовила апаратура. Борт втратив зв'язок з диспетчерами. З огляду на траєкторію, на посадку лайнер намагався зайти двічі. Коли суперджет жорстко торкнувся землі, двічі підскочив, вдарився носом і втратив шасі. Потім спалахнув. Пізніше стало відомо, пілоти не скинули пальне. Так зазвичай роблять, щоб зменшити вагу літака і спростити приземлення. Люди спускалися надувним трапом. Евакуацію провели за 55 секунд, тоді як норма – 1,5 хвилини. Дуже благодаря цього Одесу я залишився жити. Дівчатки стояли в приміщенні, де був газ, де було темно, де була найвисока температура, вони оттуда витаскували людей. Один із бортпровідників до останнього витягав пасажирів із охопленої вогнем хвостової частини. Він загинув від отруєння чадним газом. На борту самолета находилось 73 пассажира и 5 членов экипажа. В настоящее время 28 пассажиров находятся в терминале аэропорта. С ними, как я уже сказала, работают следователи и психологи. Тяжесть состояния в основном определяется термоингаляционной травмой и отравлением продуктами горения. Кроме того, у пациентов есть множественные травмы, в тому числі туловища, рук, ніг. Нині роботу Шереметьєво відновили. Родинам загиблих і постраждалим пообіцяли компенсацію. У Мурманську, куди прямував літак, оголосили триденну жалобу. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Ізраїль і Палестина домовилися про припинення вогню, повідомили палестинські ЗМІ. Офіційно ані Ізраїль, ані Хамас цю інформацію ще не підтвердили. Перемир'я набуло чинності о 5:30 ранку. Дійшли згоди за посередництва Єгипту. Чергова ескалація у регіоні почалася у п'ятницю. Палестинські бойовики випустили по Ізраїлю сотні ракет. Тель-Авів відповів обстрілами у смузі Гази. Палестинські медики повідомили про 24 загиблих. З ізраїльського боку жертв четверо.
Сполучені Штати направляють ударну групу на чолі з авіаносцем «Адмірал Лінкольн» на Близький Схід. Про це йдеться у заяві радника президента США з нацбезпеки Джона Болтона. За його словами, так Вашингтон надсилає сигнал Тегерану. Білий Дім застерігає, США готові відбити будь-яку атаку збройних сил цієї країни. Торік Штати вийшли з ядерної угоди з Іраном і запровадили санкції через його ядерну програму. До 33 зросло число жертв циклону Фані в Індії. Це ще три сотні людей постраждали. Рятувальники кажуть, загиблих могло бути і більше, якби не масова евакуація. Вчасно свої оселі полишили понад мільйон людей. Ураган налетів на Індію у п'ятницю, зруйнував тисячі будинків, пошкодив дороги та лінії електропередач. Фані став найпотужнішим циклоном у країні за останні 20 років. Тереза Мей таємно обговорює повторний референдум щодо Брекзиту. Про це і дізналася британська преса. За інформацією видання Daily Telegraph, прем'єрка провела засідання, на якому розглядали можливі дії уряду, у разі парламентарі підтримують ідею повторного волевиявлення. Джерела газети підкреслили, до референдуму може дійти, якщо не вдасться погодити угоду, яку пропонує Тереза Мей. На Даунг-стріт інформацію про засідання заперечують. Північна Македонія обрала нового президента Стево Пендаровське. Він кандидат від керівного соціал-демократичного союзу. За попереднім підрахунком набрав майже 52% голосів. Його суперниця, опозиціонерка Гордана Селяновська-Давкова, 45%. Новообраний президент обіцяє почати переговори про вступ країни в ЄС і НАТО. Це стало можливим після угоди з Грецією про перейменування держави на Північну Македонію. Дональд Трамп заявив про підвищення тарифів на китайські товари до 25%, щоб посилити тиск на КНР для укладання нової торговельної угоди, переговори стосовно якої забуксували. Нагадаю, економічні відносини між Вашингтоном та Пекіном погіршилися торік, коли США запровадили низку нових мит, зокрема на чималий перелік китайської продукції. За останніми даними, загальна вартість імпорту з КНР, проти якої адміністрація Трампа запровадила мито, 250 мільярдів доларів на рік. Столітній конфлікт між Японією та Південною Кореєю допомагають врегулювати не політика, а музиканти. Дедалі більше молодих японців приїздить до сусідньої країни, щоб стати там зіркою естради. Про корейську культурну експансію – далі в нашому сюжеті. 17-річна японська школярка Юка Хасумі вже кілька місяців не відвідує школу. На початку року дівчина поїхала до сусідньої Південної Кореї з мрією стати айдолом. Якщо я пройду прослуховування, тренуватимусь днями і ночами, добистями. Айдолами в Кореї називають зірок естради, які стають справжніми кумирами молоді. Однак, щоб завоювати популярність, артистам потрібно пройти серйозну підготовку. Перш ніж вийти на сцену, кожен артист у Південній Кореї кілька років по 15 годин на день тренується у спеціальних студіях, повністю відмовившись від особистого життя. Я зможу дебютувати лише тоді, коли мої професійні навички будуть відточені до найвищого рівня. Тяжкі зусилля виконавців недаремні. Корейська поп-музика, або як її ще називають кей-поп, уже вийшла за межі рідної країни і завойовує серця фанатів у всьому світі. Особливо в Японії. Попри складну політичну ситуацію між країнами, дедалі більше молодих японців захоплюються корейською культурою. Моє покоління більше цікавиться косметикою, модою та музикою, ніж політикою. Тож ми добре ставимося до Південної Кореї. Хоча старше покоління переважно іншої думки. Їх більше, ніж нас, бентежать політичні суперечності минулого. Дипломатична напруженість між країнами триває вже більш ніж сотню років. Від 1910 до 45 року Корея перебувала під владою Японської імперії. Деякі корейці досі не можуть пробачити країні вранішнього сонця, роки колоніального ярма та жорстоке поводження з жінками за часів Другої світової. Якщо у повоєнні роки ці країни вважалися політичними ворогами, сьогодні ситуація змінюється. Японці люблять BTS, Twice та інших корейських артистів. Вони популярні тут. Хоча є певні історичні дати, у які влада забороняє запрошувати до країни корейців. Та все ж більшість завжди рада виступам кей-поп-зірок. Їх тут люблять.
Корея також стає дружелюбнішою до свого сусіда. Троє з учасниць найпопулярнішої жіночої групи Twice – японки. А ще любов корейців завоювало нове талант-шоу, у якому беруть участь дівчата з Японії. Найкращі з них увійшли до складу групи, яка виступає з концертами в обох країнах. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. У Франції розпочався саміт міністрів охорони довкілля країн Великої Сімки. Під час дводенної зустрічі вони мають ухвалити хартію біорізноманіття, спрямовану на порятунок рідкісних видів, а також розглянуть конкретні ініціативи та заходи боротьби з вирубуванням лісів, посухою, пластиковим сміттям та знищенням коралових рифів. Понад 5 тисяч людей зібралися під Стокгольмом, щоб поглянути, як корови вперше після зими виходять на випас. Сім'ями шведи приїздять на ферми та щиро радіють, коли тварин випускають із зимових стіл на зелену травичку. Задоволені господарі ферми, адже це нагода прорекламувати свій бізнес і знайти нових покупців. Тож вони влаштовують веселі змагання для малечі та готують для гостей невеличке частування. У наш час люди не дуже цікавляться фермерством, тож часто не розуміють, чим ми тут займаємось. Для відвідувачів це чудова нагода на власні очі побачити, як працює ферма. А для нас це непогана реклама. У Запоріжжі котів визнали частиною міської екосистеми. Що це означає та як тепер зміниться життя чотирилапих? Далі в сюжеті. Я так розумію, що тепер всі коти міста Запоріжжя, як кажуть, під охраною Запорізької міської ради, а я, типу, буду котячим батьком, ну, щось так. Ось так весело і одностайно. Запорізькі депутати голосують за те, що коти віднині – частина місцевої екосистеми. Відповідна електронна петиція набрала необхідну кількість голосів. Це означає, що пухнастики можуть вільно жити в підвалах, на горищах та взагалі будь-де. В першу чергу петиція була створена із-за участившихся случаїв заживо замурованих котів і кошок в підвалах. Нещасні животні не могли вибратися наружу. Там погибали мучительною смертю. Це недопустима жорстокість. В інтернеті чимало відео, де коти в прямому сенсі з тих чи інших причин опиняються за справжніми ґратами. Така жорстокість обурила городян. І вони звернулись до депутатів, аби ті законодавчо захистили тварин. Председателі ОСМД, скажімо так, не зможуть вже просто так взяти і заварити, скажімо так, унічтожити заживо цих животних. Тобто, існує рішення городської міської ради, з яким будь-який чоловік може підійти, визвати поліцію і, скажімо так, зупинити ці дії. До того ж, кажуть активісти, від котів у місті неабияка користь. Вони ловлять криз, якщо підвали не замуровувати, і тут не буде мишей, тут не буде гризнов, це добре. Там, де мешканці будинків будуть товаришувати з вуличними тваринами, кажуть комунальники, можна створювати такі собі котобудинки, а підгодовують пухнастих усі небайдужі. І саньки. Виходи. Є й ті, хто терпіти не може котів. Тут у нас у дворі жило около 8 білок. Де хоч одна білка? С'їли, коти с'їли. Та як би там не було, але тепер запорізькі коти в законі. Після Києва, Дніпра та Харкова місто стало четвертим, де ці тварини – невід'ємна частина екосистеми. Олексій Пшемиський, Сергій Бордюже, Ігор Воробій, телеканал Інтер, Запоріжжя. На Закарпатті вже масово ласують полуницею. Господарства взялися збирати ягоди у теплицях ще 2 тижні тому, а комерційні партії почали надходити на ринок напередодні Великодніх свят. Продавці запевняють, ягода екологічно чиста. У Виноградівському районі на Закарпатті дозріли гектари улюбленої багатьма ягоди. Наразі полуниця тільки парникова, однак на ринках продавці не встигають поповнювати її запаси. З ринку був цілий ящик, а вже розібрати. Можна дітям сміло давати. Це домашня вже клубничка. Продавці розповідають, цьогоріч полуниця у парниках дозріла на тиждень раніше, ніж зазвичай. Ціна за кілограм – 150 гривень. Однак бажаючих нею поласувати ціна не зупиняє. Так, чудово. Хочу вам сказати, що можете брати. Дуже класно. Перша полуниця у парнику Василя Кадара з'явилася зо 3 тижні тому. Цьогорічний врожай на диво щедрий. Вітамінні ягоди чоловік вирощує лише для сім'ї. Запевняє, усе в його господарстві екологічно чисте. Тут посаджений сорт Альба,
Не знаю, чому він у мене саме перший виноградовий постиг. Напевно, тому що теплиця з полікарбоната. Ця теплиця зроблена для, скажімо так, екологічно чистої продукції. Тому тут нічого такого не було використано. На Виноградівщині теплий клімат, тож і вітамінні ягоди у відкритому ґрунті дозрівають одним з перших в Україні. На 5 гектарах у відкритому полі вже з'являється і полуниця Магдалини Довжанин. Жінка вирощує ягоду вже третій рік поспіль і зараз чекає на щедрий врожай. Того року були менші цвітки. Самі ці бомбончики були менші. Зараз вони більше їх бачите по плодах, що плоди вже на даний момент досить великі. Тож я думаю, що більше буде врожай, більше самі плоди будуть. Полуниця ягода вибаглива, потребує важкої праці цілий рік. Її поливають, удобрюють перегноєм. Щоб не ріс бур'ян, вкривають грядки. І після травневих свят господарі планують збирати перший врожай ґрунтової полуниці. Тоді ж, кажуть, і ціна на ягоду зменшиться. Сергій Ружицький, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Кілька сотень ковалів із 20 країн світу з'їхалися цими вихідними до Івано-Франківська. Тут стартував 17-й міжнародний фестиваль ковальського мистецтва. Цьогорічним гаслом заходу стала морська тематика, а саме якорі. Чим дивували майстри та як приборкували метал, бачили мої колеги. Володимирич, пішов, давай, що стоїш, давай. Тукіт молотів та запах розпеченого металу. Середмісті Івано-Франківська щороку на кілька днів перетворюється на справжню світову кузню. Дам'яно з Румунії – постійний гість фестивалю. Дуже багато цікавих майстрів. Я щасливий, що маю змогу подорожувати Україною. Для мене це не лише робота, це енергія в різних її проявах. Відчула її вже й команда ковалів з Дніпра. Хлопці на фестивалі вперше. Майструють живий якір. Це не просто шматок металу. Ми його оживляємо в прямому цього слову. Тобто зверху буде такий журавель, який зверху буде тримати руки такі підтримки. Тобто це буде символ єдинства та цілісності нашої країни. А ось гості з Польщі вирішили відтворити польську котвицю. Так називалась емблема Польщі, коли країну окупували нацисти під час Другої світової. Символ поєднує дві літери – латинську «P» та «W», що означало «Польща бореться». Знак зовні нагадує якір. Робота ще не завершена. Тут ще дещо треба врівноважити. У реальності адміральський якір під час опускання на дно мав нагадувати ніби подвійний якір. Це і є польська котвиця. Тему нинішнього свята якір пов'язали з проблемою зникнення річок. У нас є інсталяція Валеріана Федоряка «Зниклі ріки». Ріки зникають, і оцей човен забутий, і якоря, які нікому не потрібні вже зараз ніби там, тому що нема де плавати. На фестивалі можна було спробувати разом з майстрами приборкати метал. Я робила таке сердечко. Мені дуже сподобалося бити молоточком. Нам дуже подобається. Кожного року ми сюди приходимо. Діти в захваті від цього. За традицією, свої роботи ковалі подарують місту. За 17 років їх у Івано-Франківську назбирало ще мало. Вони прикрашають вулиці та площі і вже стали цікавинкою для туристів. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Перегони на газонокосарках влаштували у британському графстві Західний Сасекс. Участь взяли 45 машин. Для змагань леза з газонокосарок знімають з міркувань безпеки, а двигуни залишають оригінальні. Розігнатися вони можуть до 100 км на годину. Такі перегони – популярна розвага у Сполученому Королевстві. Уперше їх провели у 1973 році. Усі учасники – одна велика родина. Якщо в когось ламається машина, усі намагаються допомогти, щоб ти міг взяти участь в перегонах. Під час самих змагань теж весело. Ніколи не знаєш, хто переможе. А ще це доступний вид спорту, тому і приваблює багато людей. Від «Термінатора» до «Пікачу». Французьке місто Шасьє вітає у себе косплеєрів з усіх країн світу. Фанати «Зоряних війн», аніме, коміксів та інших творів сучасної культури зібралися на косплей-фестивалі, щоб показати костюми своїх улюблених персонажів, які створили власноруч. До події учасники готувалися кілька місяців, підбирали тканину та склеювали докупи кілограми картону. Косплей потребує вміння не лише створити схожий костюм, але й перевтілитися у персонажа. Адже ми прагнемо до абсолютної схожості і ззовні, і в поведінці. Тож ми ще й трохи актори.
Побачити машину часу «Делоріан» та «Бетмобіль» тепер можна на власні очі. У Лос-Анджелесі відкрилася виставка автівок із відомих голівудських фільмів та серіалів. Експонатів понад півсотні. Серед них космічний корабель Люка Скайвокера із «Зоряних війн», авто шаленого Макса та мотоцикл «Термінатора». На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам початку тижня. До зустрічі завтра о півдні.